Якщо ви хочете весело та з користю провести свій час і подарувати собі позитивні емоції, обов'язково завітайте до ресторану «Леон». Тут ви матимете змогу завітати до зоопарку і навіть покататися ось на такому прекрасному поні. Міні-зоопарк «Леопарк» діє на базі ресторану «Леон», що розташований у селі Березинка. Тут ви можете на власні очі побачити лемурів, мавпочок, черепах, зайців, багато видів рідкісних птахів та навіть папугу, який вміє розмовляти. В зоопарках частну приватную коллекцию мы открыли 2 года назад, но чисто для себя люди приходили, просто радовались, потому что параллельно заходили в ресторан, параллельно мимо проезжали, покушать, погулять около природы и просто смотрели животных. Там у нас были и домашние животные, были экзотические птицы, но потом со временем это наработка, мы принесли еще одних животных. Привезли мы крупных животных, уже хищники у нас появились. Потом появились пума, медведи, то есть уже это был не просто частная приватная коллекция, это уже был зоопарк. Статус зоопарка мы пока не имеем, но мы хотим этого. Дійсно, саме пума та ведмедиця стали справжньою родзинкою цього зоопарку. Для дітей тут є і такі розваги, як катання на кареті та на поні, і навіть можна придбати корм, аби погодувати звірів. Якщо говорити про те, які тварини привертають найбільшу увагу відвідувачів, то лідерами стали саме лемури, такі як з мультфільму «Мадагаскар», лише справжні. Лемуры – это те животные, которые, в принципе, повторяют жизнь детей. То есть дети смотрят на них, как на свое отражение. Прыгают, падают, веселятся. То есть дети первое, на что кидаются здесь, это на посмотреть лемуров. Якщо раніше до міні-зоопарку приходили батьки з дітками, щоб подивитися на екзотичних звірів, а потім смачно пообідати в ресторані, то зараз тут навіть проводять групові заняття з дитячими групами із садочків та шкіл. Приїжджають групи дітей на автобусі, є у нас прекрасна парковка, місця достатньо. Приїжджають, зарані предварительно заказують комплексні обіди, які ми теж оговорюємо, цінова політика в залежності від розміру порції, в залежності від кількості людей, але звичайно стандартна. Потім ужинають, морожене, батути, доволі. Діти голодними здесь точно не ходять. Тож, якщо хочете подарувати собі активний та пізнавальний відпочинок, міні-зоопарк «Леопарк» радо допоможе це організувати.